Яка ситуація зараз у Києві? Ми будемо розмовляти і з'ясовувати із заступником мера Києва Володимиром Бондаренком. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Станом на цей момент роботи по розбору завалів призупинені, тому що буквально 2 хвилини тому в Києві знову почала лунати повітряна тривога. Станом на 19-ту годину цифри загиблих, слава Богу, не змінилися. 19 людей врятовано, троє перебуває зараз, троє госпіталізовано. На жаль, будинок, фактично, зважаючи на те, що він старий, з дерев'яними перекриттями, його станом на зараз поки що, ну, за оцінками експертів, поки що відбудувати неможливо. Відповідно, люди, які втратили житло, яких немає родичів, вони зараз розселені по гуртожиткам і по готелям. Продовжуємо розбирати, ну, як тільки завершиться, знову ж таки, повітряна тривога, продовжимо розбирати завали. Будемо сподіватися, що людей під завалами більше немає. Але, на жаль, дійсно, 4 людей станом на вечір підтверджується, що загинули, 2 жінок, 2 чоловіків. На жаль, дійсно підтверджуємо, що загинула жінка, яка була на 6-му місяці вагітності. Тобто, вчергове, я ще раз хочу зазначити, що на тому місці, куди прилетіли безпілотники, немає жодних військових об'єктів, постраждала адмінбудівля і постраждав житловий будинок. Тобто, ми з вами маємо насправді черговий терористичний акт країни-терористів. Власне, останнім часом Київ сильно обстрілюють, так, це і ракетні обстріли, і дронами, і також не обійшлося без обстрілів по інфраструктурним об'єктам. Власне, яка зараз ситуація з функціонуванням міста і яка ситуація із так званими віяловими відключеннями електроенергії? Чи будуть вони і які рекомендації мешканцям столиці на тепер? Насправді рекомендації дуже прості. Ситуація станом на цей момент в місті контрольована. Разом з тим ми продовжуємо закликати зменшувати напругу, зменшувати використання електроенергії в години ранкові години пік та вечірні години пік. Це дозволяє на сьогодні обійтися без віялових відключень в столиці, принаймні от останні 2 дні. Якщо ворог буде продовжувати удари не тільки по столичній енергетичній інфраструктурі, але й по енергетичній інфраструктурі іншої території України, то ми розуміємо, що «Укренерго» буде обмежувати споживання. Це буде в залежності від перенавантажень, але мешканцям столиці також потрібно готуватися до таких дій. Станом на цей момент, ще раз підкреслю, ситуація контрольована і будемо сподіватися, що відключень далі не буде. Насправді і мешканці Києва, і мешканці Київської області зменшенням електроспоживання в години пік домоглися того, що останні, ще раз скажу, декілька днів таких відключень не було. Пане Володимире, оскільки тривога пролунала сьогодні рано вранці, то школярі до школи не дійшли, вчилися вони онлайн. Яка ситуація цього тижня, як будуть вчитися діти? Будемо дивитися насправді на ситуацію. Я думаю, що найближчі декілька днів навчання буде онлайн. Тобто це офіційна інформація, завтра діти в школу не йдуть, правильно? Ще раз будемо дивитися на ситуацію. Є автономія закладів освіти, ми можемо рекомендувати, але поки що так, це буде дистанційна форма навчання. Останнім часом атака на Україну і на столицю, зокрема, атака росіян, вони почастішали. Чи є паніка серед киян? Насправді немає паніки. Є наше право на ненависть. Є насправді злість на країну-терориста. Ми також бачимо усі, як пересічні начебто росіяни радіють ударам, радіють смертям цивільних осіб. Насправді за кожен цей злочин буде розплата, і тут питання тільки залежить від часу. Але жодної паніки ані в українців, ані конкретно в мешканців Києва ворог точно не викличе.
Правда, воно нас навпаки так загартовує і навпаки змушує ще більше працювати. Десь трішки розслабимось, а росіяни знову таке зроблять, чому знову всі стали і знову дружньо боремося. Ну, власне, Київ він показував зуби ще на початку цієї широкомасштабної агресії і вкотре доводить, що українську столицю ворог просто не здатен ні залякати, ні взяти, так? Я вважаю, що жодне велике місто ворог взяти не зможе. Українці будуть чинити супротив максимальний. Наші збройні сили на сьогодні, ми віримо в них, вони є сильними. І ворогу точно не вдасться, скільки б вони наступів нових, а ми про це чуємо постійно, про певні марення росіян чергові наступи на великі міста. Я переконаний, що результативними вони точно не будуть. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за вашу роботу, адже її тільки додається і в таких важких умовах вдається утримувати життєдіяльність велетенського міста, столиці України, нашого серця фактично. Бажаємо вам тихої ночі, тихого дня, і щоб такого щонайменше не траплялося. Так, дуже вам дякуємо, що знайшли час для цього включення. Навзаєм дякую.